Казкові герої, морські пейзажі та міські пам'ятки прикрашають стіни 33-ї школи Кривого Рогу. Картини створив її випускник. Педагоги кажуть, вони заспокоюють дітей та повчають. А от що думають самі школярі, дізнавались мої колеги. У найменших учнів 33-ї школи, що не перерва, то гостини в казки. Поруч з їхніми класами оселилися улюблені персонажі. Восьмирічна Віка очей не зводить з Маші та ведмедя. Це домік Мішки. Маша прийшла к ньому в гості. Маша дуже любить Мішку та принесла йому квіточку. Вона маленьких дітей вчить робити хороші поступки. По сусідству з Машею розлилося море. Пані Світлана вчителює вже 35 років, зізнається. Їй картини допомагають зняти напругу, а от діти від них навіть бешкетують менше. Вона як релакс, мабуть, заспокоює. Море люблять всі, і я люблю море. Чому? Ну, на нього, мабуть, можна дивитись до безкінечності. Дітям дуже подобається. Коли заходять, і, ну, хто з гарним настроєм, хто з поганим, мабуть, заспокоюються, пригадують свої пригоди морські. На третьому поверсі навчаються старші класи. Тут коридори прикрашають панорами криворізьких вулиць. Вони допомагають нам пізнавати наш Кривий Ріг. І кожен, хто може завітати до нашої школи, може дізнатися про наш Кривий Ріг більше, про його пам'ятки історичні і сучасні. Усі картини – справа рук колишнього учня. Розписувати шкільні стіни почав ще 8 років тому. І зупинятись не збирається. У нас є дуже великі плани – створення нового актового залу, також з красивими картинами, спортзала. У нас ідея є відновити етнографічний музей, рекреації першого етажа, там, де ми хочемо створити якийсь фон, будемо так говорити, і для первокласників, і для 11-класників. Та спершу завершать міські пейзажі. У них змалюють 7 районів Кривого Рогу. Олена Кузьменко, Всеволод Прокоф'єв, Олександр Бондаренко. Деталі.